На благодійному фестивалі повітряних зміїв Хмельниччину представляла команда з Нової Ушиці. Директор обласної філії Асоціації повітряних зміїв Євген Луцак каже, на ці змагання підготували 11 повітряних зміїв. Показові запуски, проводилися майстер-класи для дітей. Ну, ми робимо шоу, займаємося трошки спортом, проводимо шоу. У нас є нагороди за краще конструкторське рішення, безкаркасний змій в вигляді літака. І ось це, що ззаді на фоні, дельта-змій. Один з найбільших дельта-змій. Повітряними зміями цікавляться і діти, і дорослі, зазначає Євген Луцак. У мене є дітки від 8 років. І, в принципі, вони запускають з батьками. Особливо мені подобається, коли даєш йому, є пілотажні кайти, даєш дитині на вихідні, і потім дитина жаліється, що тато забрав неї кайт і сам запускав більше, ніж та дитина. Денис Божинський займається повітряними зміями рік. Вид спорту один з кращих, тому що він потрібно багато сил, але все одно цікаво запускати змії. Має бути середній вітер, тому що сильний вітер заважає, а малий вітер не піднімає змії. Катерина Підлипчук при конструюванні свого змія використовувала фарби. Це олень, який показує силу і скорість. Наступні змагання, до яких готуватиметься команда, відбудуться в Херсоні, каже Євген Луцак. У нас в планах на весну 2020 року є проведення у місті Херсон міжнародного фестивалю. Участь буде приймати більше 50 команд з різних регіонів світу. Там будуть команди з Китаю, з Турції, з Франції, з Німеччини. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.